Привіт, друзі! Сьогодні я хотів з вами поділитися важливою інформацією, а навіть більш конкретніше, контактами, телефонними мейлами тих служб, які для вас будуть корисними, важливими. І деколи коли ви мене за це запитуєте, який номер телефону до санітарної служби Польщі? Який номер на страж гранічну і інші? І сьогодні в цьому відео я хотів з вами поділитися конкретними номерами телефонів, куди можна телефонувати, гаряча лінія, якесь відділення, стражи, гранічний і тому подібне, щоб ви знали, куди звертатися і з якими питаннями. Тому обов'язково додивись це відео до кінця, підпишись на цей YouTube канал, щоб знати більше. Постав лайк, щоб більше людей про це дізналося, і в коментарях напиши своє побажання або своє запитання. І при вашому бажанні поділіться цим відео своїми друзями та знайомими в Фейсбуці, в Інстаграмі чи будь-де інший на різних соціальних мережах. Це буде корисно для всіх. А також рекомендую телеграм-групу. В описі під цим відео є посилання на неї. Це група, де ми спілкуємося про Польщу актуально, про Польщу, все, що стосується перетину кордону, документів і тому подібно. Ви задаєте своє питання. Люди, які з цим питанням, проблемою стикалися, діляться цією інформацією. Отже, одне з основних запитань, яке зараз ви часу задаєте, це якщо я хочу змінити місце обсервації, куди мені звертатися. Або якщо я не знаю, чи мене поставили на обсервацію, чи ні, чи мені сидіти на обсервації в Польщі чи не сидіти, скільки днів мені залишилося до кінця обсервації? Тими всіма питаннями займається санітарна інспекція Польщі, і номер телефону зараз з'явиться перед вами. Ви можете телефонувати туди. Запитувати і дізнаватися те, що вас цікавить. Правда, там спілкуються в польській мові. Я не знаю, чи там є український чи російський перекладач, бо коли я телефонував, то я спілкувався польською мовою і якось не поцікавився тим питанням. Але я думаю, багато хто з вас має знайомих чи родичів, які вміють знають, чи навіть сусід, який знає польську мову на якомусь такому розмовному рівні і може для вас дізнатися ту чи іншу інформацію. Наступна служба, яка... Дуже важлива це страж гранічне. Це ті люди, з якими ми стикаємося на перетині кордону, і в Польщі вже навіть при перевірці тих чи інших документів. На головне відділення стражі Гранічний у Варшаві можна телефонувати за таким номером, і там можна дізнатися ту чи іншу інформацію про перетин кордону. Важко додзвонитися насправді, але додзвонюються люди, пробують, спілкуються. І для нас, українців, заробітчан чи просто подорожуючих, які перетинають кордон України з Польщею, важливі три відділення стражі гранічний: це є карпатське відділення стражі гранічний, надбужанське відділення стражи гранічний і Бещацьке відділення стражі гранічний. Ви побачили їхні номера телефонів, емейли, контактні дані. Можна туди теж телефонувати, можна тоді писати з, зі своїми питаннями щодо перетину кордону. А також хочу ще поділитися двома номера телефонами, куди я сам час від часу телефоную. Це конкретно на пропускні пункти Корчова і медика. На курчову є цей номер телефону, на медика є цей номер телефону. Туди теж можна телефонувати, не з першого разу попадаєте, але можна розмовляти потрібно буде польською мовою, бо стражігранічна польська по-російськи чи по українськи не буде з вами спілкуватися. Але для себе я виясняв певні нюанси, деталі перетину кордону, і мені чітко все були пояснили, кого вони пропускають, кого не пропускають, які документи потрібно мати і тому подібне. Тому, якщо потрібно конкретно... Перетин кордону в тих пропускних пунктах ці номера телефону вам допоможуть це вияснити. А також важливі контактні дані Посольства України в Польщі, є гарячі лінії, куди можна і потрібно телефонувати у разі небезпеки життю, ДТП чи смерті українських громадян, а також є консульства в Любліні, в Кракові і в Гданську. Ви бачите номера телефонів і емейли, куди можна звертатися, у разі якихось певних. Ваших запитань щодо перебування в Польщі, щодо можливо інших запитань, якщо ви не знаєте, кого, кого можна спитати, щось вам пояснити, можна туди телефонувати, ну, як мінімум, спитати, що, як, можливо, порадять, куди звернутися, куди ще зателефонувати, куди потрібно написати, а можливо, і скажуть, що конкретно в тій ситуації вам потрібно робити. Ця вся інформація, якою я з вами зділюся, вона є у вільному доступі в інтернеті. Просто потрібно трошки пошукати, зайти на певні сайті, на сайт Стражі Кранічний. На сайт посольства, на сайт санітарної інспекції Польщі, і там є ті всі телефони, і, і тому подібне. Кому не хочеться шукати, включаєте це відео, розповсюджуєте його, надсилаєте друзям і люди собі дивляться і знаходять одразу, подивившись, що до чого і як. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним і цікавим для огляду. Поставте лайк цьому відео, щоб більше людей про це дізналося. Підпишіться на цей ютуб канал, щоб знати більше. Я завжди викладаю цікаву і корисну інформацію, а також в коментарях напишіть своє запитання або своє побажання. З вами і завжди Саша Матвєєв, Всім щасливо!